Український народ як студенти. Молоді люди від сесії до сесії, старші від виборів до виборів. От тільки якщо рівень знань студента залежить від його щоденних зусиль, то громадяни нашої держави змінити щось можуть лише раз у кілька років, вважають активісти. Сьогодні часто густо звинувачують українських громадян в тому, що вони є інертні, пасивні. Але я скажу, що громадяни України не мають можливості впливати на владу, як центральну, так і місцеву, інакше, аніж один раз на 5 років. Тобто раз проголосували, а потім громадяни України не мають механізму, не мають інструментарію для того, аби впливати реально ефективно на владні чинники. Зрештою, частина людей залишаються бездіяльними, інші вдаються до радикальних і не завжди законних дій, як от народні бунти чи штурми міліцейських відділків. Один з останніх прикладів – події у Врадіївці на Миколаївщині. Коли відбувалися події в Радіївці, якраз в середовищі правозахисників, юристів досить йшло активне обговорення, яким чином кваліфікувати ці дії. Там було більше запитань, ніж відповідей, тому що з одного боку порушувалися певні законодавчі норми, а з другого боку безвідповідальність влади, про що ми говоримо, якраз спонукала до режиму спротиву. Саме бездіяльність влади та неефективність опозиції, переконані активісти, причина наших бід. Адже покладені на них функції урядовці, по суті, не виконують. Найбільше людей цікавить низькі зарплати, це економічна функція, влади не виконує або виконує на свою користь. Там високі ціни, низький рівень соціальних гарантій, неможливість знайти хорошу роботу, знову ж таки, це питання соціальної функції. Незахищеність простої людини перед владою, корупція, відсутність перспектив на майбутнє у дітей. Тобто, фактично, три основних, скажімо, функції, які має виконувати влада, вони не виконують, на думку людей. Ініціатори кампанії за відповідальну владу проблему обговорюють вже не перший місяць. І не просто обговорюють, вже знайшли для людей інструменти впливу на чиновників. Закон України про владу в Україні. Закон, який я зараз вам буду презентувати, він фактично покликаний надати громадянам можливість відкликати посадовців, які є обрані, тобто міських голів, депутатів, сігрінів, в тому числі народних депутатів. І що в нас є досить позитивним, що ми знайшли механізм відкликання депутатів, народних депутатів без зміни до Конституції України. Варто в цьому законопроекті значну частину приділити тому, як безпосередній мешканець села, селища, міста зможе впливати в першу чергу на ту владу, яка є на його території, а вже потім йти до Генпрокуратури, Верховної Ради чи адміністрації президента. На місцевому рівні, в першу чергу, це село, селище, районні центри. Я вважаю, що доцільно відновити повністю мажоритарну систему виборів, коли безпосередній виборець безпосередньо знає свого депутата, він не сидить десь далеко в Києві, як депутат Верховної Ради, а безпосередньо є на місці. Концепція законопроекту потребує детального обговорення, тому круглі столи на цю тему відбуватимуться і в інших містах. Ініціатори хочуть почути думку людей про те, якою має бути виборча система в Україні. Який спосіб відкликання потрібно запровадити, який відсоток громадян мають право відкликати посадовців і яких саме, хто має право ініціювати цю процедуру.